Знаю, що зараз буде. Зараз голова відпаде. Ой, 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 ой. Оце вау. Оце так. Це круто. Навіщо пуанти на руках? Посмотрите, как на одной ноге привстала ласточку, да? А, как круто! Який хіт крутий! На одной ноге. Ну, нет, она на одной руке, но как будто она стоит на одной ноге, ты понимаешь? У нее же лицо, голова там, где... Ага, ага. Пятая точка. Ребята, она минуты две стоит уже на руках, в стойке на руках. Это капец как сложно. Вся кровь приливает в голову. Хореографии чуть-чуть хочется, да. Хореографии, конечно. Кач. Вона буде ще зараз прыгати наверх. Вау! О май гад! Так. Слухайте, таке роблять в світі одиниці. В світі одиниці таке роблять. Стой, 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 стой! Так, стояти. Волнується, волнується, волнується. Пошла, пошла, пошла. Задумано? Так. Фух.
поки що нічого не розумію. Ну, чуть-чуть жонглірують. Ну, бачиш, він зараз став і такий, мали бути оплески, на його думку. А оплесків немає, бо люди так само не зовсім розуміють. Просто всі завмерли. Спостерігають. Де 5 і оберти – це складно. Да? Так. Ах, цей погляд. Вау. Круто. Пятерочка каскадом. Браво! Вау! Це тепер скільки їх у нього? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім! І оберт, сім і оберт. Та ладно. Дев'ять. Давай, давай. Ой, ну все. Ого, посмотрел, да? Поплыла. Це вже 11 предметів. Це такий фінал, так? Так. Раз, два. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте поддержим. Давай, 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 давай. Ты только попробуй сказать нет. Вы еще не уходите. А что, надо? Нет? Не сдается. Не сдается. Just remember me. Wow. I am the one star that keeps burning so brightly. It is the last light to fade into the rising sun. I'm with you whenever you tell my story for the sky.
still can reach out and touch you. That I will never die. If you will only remember me, бачу, але такого ніколи. Там нагрузка, представляете, на шейный позвоночник. На скальп взагалі, на волосся, це ж дуже боляче. Браво! Дякую. Дякую. Така справа. Ви співали, а пісня така трохи зажурлива, знаєте. А я сиджу такий і думаю, а щось таке хочеться, щоб це посміхнутися, щоб якось так плечима трохи поздригувати. Бо сидіти просто милуватися, це кожен може. Покосив батько, косив я, та й викосив колов'я, весь соловей у саду тьох да тьох, та нове ячко роман косив, я в кав'яже Катерина загрівав, Василь води на повагань на воду тяга. Ой, мам, люблю грець. Я про мене співаю. Ріць на конику вертиться, риця шапка до лиця. Люблю грець, молодця. Нарешті ви мене згадали. Гріця-ця. Ой, мамо, люблю гриця, ріць на конику вертиться, риця шапка до лиця, люблю гриця, молодця. Ой, мамо, люблю гриця, ріць на конику вертиться, риця шапка до лиця, люблю гриця, молодця. Подебаський голубець. Сіга лупець. Щиро дякую. Боже, не плачет, что? Боже мой. Боже.
накочується. Слухай, те саме. Да, дивися, просто. І динамічна частина буде. Так, а ну, чувак, якщо ти це зробиш, ти будеш в фіналі. Боже, Боже, ноги, подъемы, шпагаты. Вау, круто. Четко. Настолько, да? Вау. Мне секси. Мені дуже подобається. Это сцена. Сцена, так. Це привіт, це привіт, так? Дивись, який підйом. Вау, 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 вау. Крутя. Браво, браво. Клас. Він що, ще й каучук, чи що? Це, так, да, це еквілібр каучук. Це контортшн називається. Він начебто без кісток. Філігранно виглядає цей номер. Я так можу. А я так не можу. Можеш? Так. Don't you come back no more. А так не можу. А так не можу все. Це круто. Твої можливості закінчилися? Все, я здався. Thank you.
смотрите. Переповнює гордість. Без страховки, ребята, без страховки. Вірус. Найприкольніше те, що людям це подобається. І по швам трещить коляска, туалетка, гречка, маска. Подобається оцей жест. Рікстера, чого? Така мелодія, такий драйв. Опа. Круто так, одною рукою. Опа. Какой енергичний молодой чоловік. Окей, окей. The secret side of me, I never let you see. I keep a cage, but I can't control it. So stay away from me. Слушайте, вы же понимаете, как это сложно сделать? Надо стоять в стойке на руках и на вот сейчас я лопнуть должен. Главное, чтобы глаза закрыл. It comes away again, I can't control it.
under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this naked hand? It's the North Korea! It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become. The nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. Що, Серега, пойдемо? Зігнемо? Спробуємо. О, легенький такий. Ще, вообще. Так. Окей. О, ниндзя. Лупаш. Да ладно. Нет, нет, нет. Нет, нет. Серёжа, идём, я убеден. Пожалуйста. Да ладно. Ой-ой-ой-ой. Удерживать так планку – это unreal. Ну, а для финального номера мне понадобится кто-то из членов жюри, кто не боится выйти сюда и поучаствовать, Секундочку, а что будет відбуватися? Это будет сюрприз, неожиданный сюрприз. Я не люблю сюрпризы. У нас в судівському корпусі немає таких, які бояться. Ксенія, тогда... вперед. Поддержим бурными аплодисментами. Серёжа, что это ты? Да, да, да. Да, это ваш выход. Подивіться, яка вона гарна. Итак, первое проверим, настоящий ли гвозди. Да, ну, звісно, так. Реальный, так. Сейчас в качестве разминочки будет такое происходить. Ой, гвоздик выпал. С вас цвяхи сыплятся. Так, а что вы хотите, чтобы я на вас трохи постою? Только не на голову. Сейчас в качестве разминочки. Ксения, ну с каким вдохновением? Раз. Отлично, отлично. Смертельный номер. Дякую, Сережа, дякую тебе. Сти до характерного звука. Все? Прыгнуть так? Можно? Не можно. Не будем дальше. То есть убедились, да? Возле нас стоят. Ксюша. Так. Обережно. Будет еще одни гвозди. Шлакоблоки. Шлакоблоки. Попробуйте поднять его, чтобы убедиться, что он настоящий. Ого, это не. Вес такого порядка свыше 30 килограмм. А можно я теж? Можно я теж под... доторкнусь? Конечно. Хочешь трохи постоять? М? Хоча б дві хвилиночки. Точно? Женя, да? Женя! Что же? Женя! Я тебя підтримую. Оригинально! Це не той кот, в якого 9 життів. Він не буде ризикувати. Пішли. Удачі! Так, ну що, це дуже гостра штука, це дуже небезпечно. Хай в нього все вийде. Тобто темненько. Боже, це вже просто, це така сила волі, це такий дух. Ой-ой-ой-ой-ой. Він взагалі вже не відчуває болі, мені здається. А.
О боже, о боже. Як воно працює? Я не знаю, але мені сподобається. Нічого собі головні убори. Welcome to my opera house. I'll show you all my deep secrets. Love and passion, don't put on pause. Giving to you all my lead sets. I play the flute so good. What do you think about us? I play the symphony with you. If you have от, де цікавіше починається. Краще б сьогодні, можливо, було не співати. Нажимай. Нажимай. Нажимай, да. Ого! Якщо відверто, то окрім там буквально двох зв'язок, я не бачу нічого такого, щоб не грав на ударних мій син. У мене малий займається років 3.5. Барабанами? Так, 4 десь так. Тобто нічого такого екстраординарного зараз я не бачу.